у мачухах під Полтавою ганяли м'яча на мотоциклах. Так кажуть, і швидше, і азартніше, ніж у звичайний футбол. Хоч і травматичніше, хто виграв. І чи все обійшлося без травм? Дивіться далі. Хоч поле і схоже на футбольне, м'яч тут ганяють не в кросівках, а на мотоциклах. У кожній команді п'ятеро – воротар та чотири польових гравці на колесах. Це перший за часів пандемії чемпіонат України з мотоболу. Колись таких команд в Україні було понад 30, нині лише 5, розповідає Анатолій Таран. Він все своє життя присвятив мотоболу. Колись грав, нині тренує і вкладає в цей спорт чимало грошей. Одне тренування обходиться десь, якщо враховувати горюче-мастильні матеріали, значить, амортизація техніки, м'ячів, і всього десь від 3,5 до 5 тисяч гривень. Дуже затратний спорт на технічний вид спорту, на який потрібно великі кошти на підтримку, навіть не тільки на те, на придбання мотоциклів, а й тримати. Якщо вже в тебе є, то навіть тримати його в належному стані. Допомагають спонсори і мачухівська громада. Я дуже вдячний хлопцям, які підняли, відродили нашу мотобольну команду. І вся громада вболіває за їхні перемоги. І надіємося, що в цьому році вони таке зроблять ваговий внесок для того, щоб стати чемпіонами. Мачухівська дружба нині грає з командою з Кам'янець-Подільського. Поділля Мотор – команда молода і хоч поки в аутсайдерах чемпіонату, швидко розвивається. Починали спочатку з слабенької техніки, ну помаленьку ростемо вже, підкупляємо техніку, форму, помаленьку возрождаємо. Перше коло у нас виїзне, а друге коло вже будуть домашні наші ігри. Подивитися на матч збираються понад 500 вболівальників. Кожного разу приходжу сюди на гру нашої команди «Дружба» мачуханської. Жодної гри не пропускаю. Я полюбив мотобол і я вболіваю за мачуханську команду «Дружба». І «Дружба» виграє з рахунком 6-0. Успіхи команди надихають місцевих на спорт. Коли було мені 6 років, як із Валера буду грати, як і ти в мотобол. І з 15 років я пішов тренуватися. Особливо взимку, коли ігор немає. Скучаю за мотоболом, хочеться скоріше виїхати. Перемога на матчі ощасливила громаду. Наступний мотобольний двобій відбудеться за тиждень на Полтавщині. Костянтин Яхновський, Євген Ковальчук, Спецкор, 2+2.